Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про найважливіші події станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. 24 людини затримані, 9 поліцейських постраждало. Такі результати заворушень у Нових Санжарах Полтавської області. Автобуси з людьми, яких евакуювали з Ухання, у буквальному розумінні проривалися через барикади, які облаштували місцеві жителі. Як все відбувалося, в наступному матеріалі. По-справжньому гаряче у Нових Санжарах стало вже ввечері. Майже добу місцеві жителі тримають блокаду, щоб не пропустити автобусів із людьми, яких евакуювали з Уханя. Правоохоронцям вдалося звільнити проїзд від автівок, проте люди не відступали. Хто чергував біля шин, а кому вже було весело, просто лягали під ноги поліціянтам. Час від часу щинялася штовханина. Хтось намагався прорвати колону правоохоронців автівкою. Після невдалих спроб прорвати кордони правоохоронців люди перекрили кожну вулицю, яка вела до медичного центру Нові Санжари Національної гвардії, де стояли живим ланцюгом, а де влаштували ціле згарище. Просто посеред дороги накидали гілля, цеглу та шини. Вогонь здіймався на кілька метрів. Коли ж побачили автобуси з евакуйованими, почали кидати в них каміння. Поліція оточила автобуси щільним кільцем і супроводила їх аж до самого медичного центру. Журналістів за паркан не пустили. На місце приїхав прем'єр Олексій Гончарук з командою міністрів. Згодом медійникам прозвітував, евакуйовані нарешті у безпеці. Особисто перевірив умови їхнього перебування на наступні 14 днів. А зараз всі люди, які евакуйовані, поміщені в медичний заклад, вони є здоровими. Ну, тобто немає підстав вважати, що вони мають захворювання. Зараз закінчуються останні технічні, організаційні такі заходи для того, щоб люди комфортно могли розміститися. Ми перевірили, поспілкувалися з людьми, які знаходяться в корпусах санаторії, перевірили і переконалися в тому, що вони забезпечені, що вони в теплі, забезпечені необхідним харчуванням. Аби заспокоїти місцеве населення, що для них перебування евакуйованих у медичному центрі не становить жодної загрози, міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька заявила, проходитиме карантин разом із людьми у повній ізоляції. Особи, які були взяті на борт, вони є всі на сьогодні перевіреними і ознак хвороби коронавірусу чи будь-якої іншого респіраторної хвороби у них немає. Ці особи є здоровими. На сьогодні ми говоримо, що особи здорові ізольовані в приміщення і для того, щоб уникнути комунікації з іншими особами, які перебували в Україні раніше. Якщо ми говоримо про надання медичної допомоги в разі виникнення симптоматики, пов'язаної з коронавірусом, для цього є інфекційні лікарні, спеціально підготовлені. У поліції за фактом заворушень відкрили 2 кримінальні провадження. Це, зокрема, масові заворушення та погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. У сутичках постраждали 9 поліціянтів. Затримано зранку 17 чоловік і ввечері затримано ще 7 чоловік. Розслідування триває, кожному буде надано, кожному діям кожного громадянина буде надано правову оцінку. З-під стін медичного центру обурені місцеві жителі розійшлися вже близько опівночі. Сергій Ружицький, Олена Мендалюк, Іван Біленко, Полтавська область, телеканал Інтер. На Донбасі без втрат в українському війську. Противник 8 разів відкривав вогонь по наших позиціях. Окупанти застосували міномети, озброєння БМП, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Найбільше ворожих обстрілів зафіксовано поруч із Новомихайлівкою. Активність противника було також помічено неподалік Мар'їнки та Лебединського. Російські найманці на Донбасі застосовують і важкі калібри. На передовій побував наш кореспондент Ігор Левинок. Його матеріал далі. Водитель взяв латок хліба, тільки в магазин заходить, і снаряд пробиває лобове стекло, пробиває сідушку і під машиною взривається. Ось такі бувають нюанси в роботі водія, котрий розвозить хліб у прифронтові села. В скатах постійно осколки витягували. Хліб для людей, що мешкають у зоні бойових дій, випікають у райцентрі. Хлібокомбінат містечка Попасна. Ось так і донині виглядає адміністративне приміщення Попаснянського хлібокомбінату. Це наслідки обстрілу ще 5-річної давнини, коли точилися запеклі бої. За Дебальцево сюди прилетіла ракета реактивної системи «Град». Будівля вигоріла майже вщент.
Втім, навіть у часи активних бойових дій підприємство не припиняло роботи. Щоправда, нове дихання тут з'явилося не так давно. Третину коштів благодійно надав Міжнародний комітет Червоного Хреста. Если бы этой помощи, может быть, не было, мы, может быть, какие-то процессы бы не делали, потому что очень большие риски как-то начинать здесь что-то делать с учетом, скажем так, этих бойових дій. Умов у благодійників було кілька: створення додаткових робочих місць, підвищення якості та обсягів виробництва хліба. Це означає, що люди витратять гроші тут, вони заробляють на тих людях, які живуть в цій спільноті, вони витрачають ці гроші тут, і ці гроші підуть на зарплати цим людям. Тобто це означає, що більше грошей буде в цій спільноті, це є добре. Тетяна – одна з тих, хто отримала роботу на хлібокомбінаті завдяки новому устаткуванню. За фахом – менеджер організації. Зараз місить тісто, отримує трохи більше 4 000 і не шкодує. По меркам попасної, ну, неплохо. Ну, как бы, є люди, які менше заробляють, а здесь мені подобається. Комбінат працює у 3 зміни, аби у людей, які мешкають навіть на лінії вогню, завжди був свіжий хліб. Хлібовозка завантажена і вирушає в дорогу виконувати одну з найголовніших гуманітарних місій. З Луганської області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». 8 європейських країн закликали Росію виконувати зобов'язання за Мінськими угодами, вивести свої війська з України і зупинити політичну, фінансову і військову підтримку бойовиків на Донбасі. Про це йшлося під час дебатів Генеральної асамблеї ООН щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. З промовою виступив і український міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Він наголосив, влада за якнайшвидше мирне врегулювання на Донбасі. Водночас, каже, навряд чи можна сподіватися на мир, доки 400 кілометрів українсько-російського державного кордону відкрито для російських озброєнь і військових. Пристайко вкотре наголосив на необхідності міжнародної присутності вздовж кордону. Ми хочемо, щоб всі члени ООН, які завтра будуть в залі Генеральної асамблеї, згадали знову про те, що відбувається. Нагадали собі і своїм урядам про те, що війна все ще не закінчилась в Україні. Україна потребує допомоги, Україна потребує підтримки. Ми не можемо дозволити, щоб це зійшло з арени, зійшло з обговорення, щоб Росія, як розпочала цю війну, так легко відійшла від цього. В Іспанії врятували 6 українців та громадян Литви, що працювали на підземній тютюновій фабриці. Незаконне виробництво ретельно замаскували. Зверху – легальне господарство, під землею на глибині 4 метрів – виробнича лінія. Фабрику виказали самі ж робітники. Вони почали гатити в люк, коли правоохоронці проводили обшук ззовні. Адже після арештів власників, що відбулися напередодні, працівникам припинили подавати кисень. За інформацією правоохоронців, це перша підземна тютюнова фабрика в Європі. Американські інженери з університету Джона Гопкінса створили унікального робота. Гнучкий довгий механізм імітує рухи змії, завдяки чому може повзати нерівною поверхнею і діставатися важкодоступних місць. Для виготовлення штучного плазуна науковці досліджували життя цих тварин, як вони рухаються, долаючи перешкоди. Робот має пройти ще кілька тестувань, і в майбутньому він працюватиме під час пошукових і дослідницьких операцій. Жирний або масний четвер відсвяткували у Польщі. У цей день, напередодні Великого посту, попри будь-яку дієту та надмірну вагу, кожен має з'їсти пончик на щастя. Згідно з повір'ям, той, хто не скуштує жодного пиріжка, не матиме успіху впродовж року. Традиційно поляки випікають або купують дріжджові пончики чи хрустики, іноді з начинкою. У Кракові ентузіасти влаштували змагання на швидкісне поїдання тістечок. Кажуть, у святковий день від них лише користь. Кажуть, у такий день від випічки не товстішають. У кожному тістечку 300-500 калорій. Щоб спалити їх, треба багато сміятися і танцювати. І це остання новина у випуску. Я вам бажаю корисного сніданку і легкого ранку. Прокидаємося і побачимося о 8:00.